П'ятеро гравців клубу «Кардинал Рівне» повернулися з Хорватії, де проходив юнацький чемпіонат Європи з футзалу. Вихованці ДЮСШ номер 4 Дмитро Скипчик, Максим Малиновський, Вадим Тютюрай, Дмитро Дяченко та Костянтин Рафальський зіграли за збірну України Ю-19. Обігравши Словенію і Фінляндію, вона змогла дійти до півфіналу змагань. Там поступилася Іспанії. Сьогодні рівненські гравці відновили тренування у складі клубу. В «Кардиналі» вже дорослий футзал, це зовсім інший рівень, але на чемпіонаті Європи були іспанці та португальці, які, я так скажу, набагато сильніші, було складніше з ними грати. Ну, зовсім два різних, так сказати, рівня. Це вже дорослий, а то ще юнацький. Ми добули багато чого хорошого, так і тактично, і дивилися, як грати проти сильних команд. Це, звісно, це юнацький, тільки нам по 18-19 років, це ще прийде, кожен має використовувати цей шанс. Максим Малиновський в рамках турніру записав на свій рахунок 4 голи і став другим бомбардиром чемпіонату. Втім, каже, це не зовсім те, на що сподівався. Враження більше негативні, я вам скажу, чим позитивні. Бо неприємно 2 роки підряд вилітати за крок до фіналу. Того року з минулою збірною вилетіли в полуфіналі проти португалів. Програли 4-1 цього року проти Іспанії. Ну, неприємно вилітати. Ніби граєш непогано, але все рівно чогось не вистачає. Через відсутність одразу 5 гравців команда «Кардинал Рівне» перенесла 3 перші гри у чемпіонаті Української екстраліги. Утім, на думку головного тренера Олександра Бондаря, до найближчої гри проти Хмельницького «Сокола», яка запланована на 24 вересня, команда встигне відновити ігрові кондиції. Крім 3 польових гравців, в нас ще були відсутні 2 голкіпера теж з збірної, і працювати з одним голкіпером дуже важко. Прийшлось підключати воротарів з молодіжних команд, навіть Ю-15. Трошки пішло не по нашому плану, але ті гравці, які були присутні на тренуваннях, основа, той об'єм, який ми закладали, вони виконували. Я сподіваюся, що те, що ми відпрацьовували на початку сезону, дасть нам позитивний результат. У минулому сезоні рівненські футзалісти стали бронзовими призерами чемпіонату екстраліги та вибороли Кубок України. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне, новини Рівне.